Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу працює на базі міського пологового будинку з функціями перинатального центру, що у Кропивницькому. Сюди за послугами жінки можуть звертатися цілодобово. Ми знаємо, як в вечірній, в нічний час, да, важко де знайти тій самій жінці чи молодій особі, все, де дитині, щоб, ну, даже місце, де вас оглянуть. Бо не всі стаціонари, і тим більше зараз, да, в цей час, вони можуть надати ці послуги. А ми тут можемо зразу зробити все. Ми можемо і огляд, і ОЗД-огляд, і консультацію, і кабінет. Я ж кажу, що не всі кабінети, і не всі в нашому місті, бо можуть працювати цілодобово. Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу працює 5 місяців. За цей час його послугами скористалося понад 6,5 тисяч жінок. 250 з них – переселенки. Консультації отримали також 3 жінки з інвалідністю. Для їх огляду в кабінеті передбачене спеціальне обладнання. Крісло, яке допомагає зручно пацієнту вибратися на це крісло, щоб лікар міг провести обстеження і надати медичну допомогу. Тут же можна проводити і малі оперативні втручання, тобто воно і нахил різний, нахил і висота різна. Послуги надають безоплатні, приймають усіх, хто цього потребує. Надали нам хірургічний відсмоктувач, стерилізатор, набір хірургічних інструментарів. Всі меблі, медичне обладнання, медикаменти були доставлені в наш лікувальний заклад з метою надання медичної допомоги, безкоштовної медичної допомоги всім жінкам, різним категоріям жінок, в тому числі і жінок з обмеженими фізичними можливостями. Тут не лише консультують, а й виконують малоінвазивні втручання. На базі закладу діє лабораторія, тож жінки можуть оперативно отримати результати обстежень. У кабінеті є і медичні препарати. Комплекс медикаментів, противірусна терапія при ВІЛ-інфекції, при підозрюваній ВІЛ-інфекції, при сексуальному насиллі. Це йдуть всі комбіновані препарати. Препарати для переривання небажаної вагітності, медикаментозні препарати. Тепер тестування на вагітність, на гепатит, на ковід. Персонал лікарні пройшов навчання і розуміє, як працювати з тими, хто постраждав від насильства. Цей факт медики можуть з'ясувати у ході бесіди. На місці жінки можуть отримати корисну інформацію про те, як захистити себе та навіть консультацію психолога. Для цього тут діє кімната розвантаження. При такому тісному спілкуванні, налагодженні контакту, використання якихось певних технік, наприклад, навіть змалювання, можна, не кажучи нічого, отримати допомогу. Кабінет обладнано в рамках спільного проєкту благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї» та Міжнародної федерації планування сім'ї IPPF за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ у справах співдружності та розвитку Великої Британії FCDO.